слезами служащий земною очакуйся. Тебе вклоняться сонце і правди, і тебе видіти з висоти востока. Господи, слава тебе! Христос це рождає. Славімо його! Во, добрі люди, ми прийшли у вашу хату, щоб новину розказати і Ісуса прославляти. Чули, ребят, як минулої ночі, коли у полі шаток спочивали, якась ім'я здала очі. Ми скоренько всі позривались, дивились небо огнем, все палає, неначе палає, неначе світає, то Боже ясність зиряє, а за очі хватає. У стоянку ми зайшли і тихенько підійшли, дивимося, Діва Марія на руках дитя тримає і до сну йому співає. Бож предвічний народився, прийшов внесі з небе, щоб спасти людський весь. І утішився, прийшов внесі з небе, щоб спасти людський весь. І утішився. Інші поставали на колінці, поклякали і віддали дар Боговій царі. Поклонилися дитяті і пішли вам розказати. Народився десь Месії усі скривджених надіїв. Божа мати Вифлеємі сина породила, тож ідіть до неї усі люди і поклін віддайте. Сину Божому на славу пісню заспівайте. Ми раз царями поклікаємо, всі разом пісню заспіваємо. Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Володимир Київський, великий князь, царю клонитись дух, що милість Божу дасть. І власне серце дам йому у фіру, і принесу народ святу Христову віру. Як князь Данило віру цю обороню, то проти орд поганських стану на борню. Провадить нас царя з небесних верховин, де цар Ісус народився Божий син. І гетьман Мазепа на ім'я Іван, наук мистецтва шкід любитель. Тим, що одвідавши обитель, тим, що ламав темря кригу, ось дар несу тобі цю гнів. Прощавайте, люди щирі, зоставайтесь злагоді і мирі, а нам пора вирушати.